касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду в рамках Днів адміністративної юстиції України, проведення яких було започатковано ще у 2018 році та є усталеною, об'єднувальною традицією адміністративних судів. Сьогодні учасників конференції гостинно приймає Острозька академія. Вона надає нам можливість працювати з дотриманням усіх необхідних заходів безпеки в умовах воєнного часу. Те, що саме Острозька академія, завдяки Острозькій академії, завдяки випускникам Острозької академії відбувся перший національний ренесанс української нації. І фактично, що випускники Острозької академії заклали фундамент майбутньої держави, яку ми тепер називаємо Україна. Чи зараз праці такі, як Андрія Римші, там, Вишинського, самого князя Острозького, Василя Сураського тощо. Ми бачимо, що там ціли частини присвячені саме правознавству і праву. Тобто і цей предмет не тільки читався, але він застосовувався як правосуддя. Насправді, хотів би подякувати кожному з вас за роботу, оскільки ви якраз є ті, хто не просто сьогодні дійсно вирішує долю всіх людей, а ви є тими, хто якраз займає нішу того контролю над системою. Ви є вище, ніж той, хто приймає рішення. Ви є вище той, хто десь підконтрольовує це рішення або стимулює його прийняття з точки зору правоохоронної системи. Конференція на сьогоднішній день дуже важлива. Найперше, це що вона проходить у дні адміністративної юстиції. Ми повинні розуміти, що у демократичній державі і всіх демократичних державах адміністративна юстиція є складовою демократії, тому що через адміністративні суди суспільство контролює органи державної влади. На сьогоднішній день на цю конференцію винесені такі найважливіші свободи, які закріплені в нашій Конституції України. Це свобода на доступ до публічної інформації. Ось ці процедури, як звернутися до суду, в яких випадках, як захистити це право на свободу до публічної інформації. Наступні сесії нашої конференції присвячені біженцям. У нас є і зовнішні біженці, і є внутрішньопереміщені біженці. Тобто є мільйони громадян України, які потребують захисту, і вони підпадають під цей статус внутрішньопереміщених біженців. Як на мене, Європейський Союз та адміністративне судочинство, адміністративна юстиція – це йде одним шляхом. Оскільки право Європейського Союзу, воно дуже важливе для кожного національного адміністративного судді. Як суддя національного рівня та суддя загального суду Європейського Союзу, я знаю з свого особистого досвіду. Результати сьогоднішнього заходу – це зрозуміти краще, які питання буде у адмісів суддів і суддів України протягом процесу інтеграції в Євросоюз України як країни, оскільки це верховенство права, яке є одно із цінностей Європейського Союзу, воно не може використатися між адміністративних суддів та суддів. Зокрема, основні засади організації.